Добрий вечір всім, хто нас дивиться у ефірі. Ми, здається, так, ми вже на зв'язку. Отже, всіх вітаю. Мене звати Оксана Мамченкова. Я координаторка премії імені Георгія Гонгадзе. І сьогодні зі мною у прямому ефірі Тетяна Трощинська, головна редакторка громадського радіо. Тетяна, вітаю. Вітаю всіх і вітаю вас, Оксано. Вітаю всіх, хто нас починає дивитись, приєднається ще в процесі. Я на початку розкажу трохи про те, що це за розмова, чому вона відбувається, і що це за премія, яку я, власне, представляю, і в межах якої ми говоримо. Отже, премія імені Георгія Гонгадзе – це премія, яку заснував український ПЕН 2019 року, і це премія, яка створена для підтримки незалежних журналістів. Премія вручається раз на рік, вже вручена цього року вдруге, першого року, 2019 року. Її лауреатом став Вахтанг Кіпіані, цього року Павло Казарін. І крім того, що ми вручаємо щороку цю премію, визначаючи журналіста, який шукає інноваційні способи донесення інформації, які притримуються стандартів незалежної якісної журналістики, і в якийсь спосіб розвиває той жанр чи ту нішу, яку він обрав, ми також робимо протягом року серію активностей різних, медіапроєктів і не тільки медіапроєктів, якими ми намагаємось осмислювати ті процеси, які відбуваються в українських медіа, і в якийсь спосіб знайомити і між собою медіаспільноту та спільноту відповідального бізнесу, оскільки премія створюється за підтримки меценатів, це випускники Кимогилянської бізнес-школи, але також нам важливо гуртувати навколо себе власне спільноту тих журналістів і тих медіа, які прагнуть робити свою роботу якісно і за можливості без впливів чи то токсичних політичних сил, чи то бізнесів. Ось. І цей наш цикл називається «Лишаюся у професії». Ми його робимо спільно з виданням «Детектор Медіа». І в межах цього циклу ми говоримо з журналістами, журналістками, редакторами, редакторками, які вже протягом певного часу, там 10, 20, 30 років, ми говоримо з представниками різних поколінь, лишаються у професії, тобто обирають щодня, щороку, щомісяця продовжувати працювати у медіа, робити свою роботу. І ми говоримо про те, що ж мотивує наших героїв, героїнь працювати у цій не такій вже простій професії, яка досить вимоглива, але при цьому не завжди можливо дає якийсь такий миттєвий, швидкий ефект задоволення від результату зробленої роботи. І отже, сьогодні наша героїня – це Тетяна Трощинська. Тетяно, перше моє питання буде, мабуть, саме про ось ці такі ротації, які відбуваються весь час у професії. Як, на вашу думку, по-перше, ви спостерігаєте вже да, за медіасередовищем і працюєте в ньому, і спостерігаєте від 90-х до сьогодні, вже 2020 рік, що ми, як медіаспільнота і ширше, як аудиторія, втрачаємо через такі, на ваш, через такі ротації регулярні, які відбуваються, оновлення професійні, а що можливо, якщо ми щось отримуємо і набуваємо, то що ми набуваємо? Я дякую за це запитання. Воно складне і воно таке, щоб подумати. Я зараз так спробую думати разом з вами, спробую думати одночасно з тими, хто нас слухає. Я думаю, що якщо вже починати з втрат, що ми втрачаємо, так, то, напевно, ми стаємо все більш розрізненими. Не в сенсі розмаїтими, а в гарному сенсі. Так, коли ми кажемо про розмаїття інтересів, розмаїття поглядів і при цьому ж і повагу одне до одного. А ми стаємо все більш розрізненими в різних середовищах. Так, у нас виникає проблема чи постійна дискусія навколо того, хто правильний, хто неправильний журналіст. І ця дискусія чи журналістка, так? Вона не завжди, звісно, конструктивна, досить часто деструктивна, тому що навіть оцей поділ на правильних і неправильних, він сам по собі вже є доволі деструктивним. Тим не менше, уникнути цього неможливо, тому що коли ми говоримо про цінності або говоримо про стандарти, так,
нам треба від чого стартувати, та стартувати від якоїсь точки, яку ми вважаємо, ну так би мовити, правильною в лапках, що є відповідним до професії, що є невідповідним до професії. Тому оця розрізненість і ну, бульбашки не в сенсі соцмереживому, так, а от в сенсі якихось своїх маленьких куточків, в яких сидять люди, яким приємно одне з одним, воно без сумніву існує. Що ще ускладнює? Звісно, ускладнює гібридизація жанрів. І вона може бути з одного боку доброю, тому що ми розуміємо, що вже немає там поділу, як був колись на якихось там друкованих, яких там ще вважалася еліта телевізійні журналісти. Мені завжди смішно було, я вчилася в радіогрупі на факультеті журналістики, і мої колеги, які вчилися в телегрупі, вони досить часто казали, так ми ж еліта. Це було смішно, власне, ще в 90-ті, я вам скажу. Так? Тому що ми потім розуміємо, що далі життя показує, що частина з них не стала ніким, а частина стала, наприклад, народними депутатами, а частина взагалі пішла в журналістику зовсім іншу. І тому от добре те, що журналістика не є тепер от поділеною саме на спосіб подачі інформації, та, тому що спосіб подачі інформації змішаний у нас усіх. От. Але разом з тим оця розрізненість, вона існує. Чого ми набуваємо? У нас почалася дискусія. Тому що коли ми як моноліт, то дискусії у нас не має бути, і ми там можемо побронзовіти усі разом, і навіть не помітити, що нас уже ніхто не слухає, крім самих себе, і не читає. Так? А ми тільки самі себе читаємо і обговорюємо. Тому насправді дуже важливо, що у нас є дискусія, але ми лише на початку шляху цієї дискусії. А от, власне, якийсь такий мінімальний прогноз, хоча я розумію, що робити прогнози – невдячна справа, як вам видається, чи є нам шанс подолати ось таку цю розрізненість і що може і має статися, щоб така швидка зміна ну, і ротація нових облич у журналістиці ну, не відбувалась? Ну, бачите, природа власності української журналістики – це є така специфічна річ, яка значною мірою визначає те, що ми робимо. Так? І велика частка олігархічної власності в українській журналістиці, вона значною мірою і визначає те, що ми маємо під журналістикою. Частину з цього ми можемо вважати журналістикою, навіть на олігархічних каналах. Так? Тобто я не кажу про те, що там немає журналістики чи репортерської роботи. Більше того, я навіть не кажу, що там немає місця якомусь журналістському подвигу, тому що це може бути все, що завгодно, від воєнного репортерства і закінчуючи якимись речами, там от нині зараз пов'язаними з ковідом, абсолютно правильне з точки зору стандартів репортажне висвітлення. Але що ми маємо? Ми можемо в одному випуску новин мати от ті речі, про які я кажу зараз, ну а під кінець якесь там повідомлення про те, як видатний власник цього телеканалу перерізав чергову стрічечку біля чергового, там, я не знаю, котельні, можливо, гроші якісь дав, або там, я не знаю, дитячий садочок відкрив, щось на Донбас завіз книжки чи якусь іншу благодійну допомогу. Так? І що це робить з головою нашої аудиторії? Це все унормовує. Унормовує все. З одного боку стандарти, з іншого боку олігархічна пропаганда. Та, ну, інакше це не назвеш. І для людини звичайної, а ми не можемо ставити до людини звичайної такі вимоги, як до себе, тому що людей звичайних не вчили досить часто критичного мислення. Так? Це все є норма, це все є нормально. З одного боку ми бачимо якийсь там репортаж, я не знаю, з лікарні чи розповідь про те, як лікарі чи як волонтери допомагають знайти кисневі концентратори, а з іншого боку ми бачимо, як там олігарх Н роздає книжки, і, на жаль, у свідомості аудиторії ці події досить часто можуть бути рівнозначного порядку. Ось в чому є велика загроза і велика проблема з моєї точки зору. Тому якщо говорити про прогноз, ну я вам скажу, що перший закон про свободу слова у Швеції, якщо я не помиляюсь, 1700, чи то 66-й, чи то 67-й рік, 1700. Так? Тому коли ми говоримо про прогнози, то я пропоную так трошечки стрибнути на кілька століть цивілізаційно, наприклад, там в інші країни, ну з іншою традицією, суспільно-правовою традицією журналістики, і приблизно собі дати прогноз, скільки років нам ще треба дискутувати і старатись, і працювати. Це точно вже буду не я, та людина, яка скаже, що вона всім задоволена в журналістиці. Мене вже не буде в той момент.
Ну, якщо ви вже ви сягнули такого далекого минулого, а я повернусь в таке менш далеке минуле, це початок 90-х або, можливо, кінець 80-х, бо питання моє буде про те, коли ви вперше зацікавили журналістикою і що стало поштовхом до цього. І, до речі, це є частинка питання від однієї з наших, сподіваюся, глядачок, яка залишила це питання трошки заздалегідь, Ксенії Євтушенко. І тут я скажу, що запитання також можна ставити зараз під час трансляції під трансляцією. І повторю ще раз питання, щоб нарешті дати вам змогу на нього відповісти. Коли ви вперше зацікавили журналістикою і що стало поштовхом? Це дуже хороше питання, хоча завжди там традиційно вважається, що запитання, коли ви там вирішили щось, вони, може, не мають правдивої відповіді, тому що інколи пам'ять людська зраджує, і там вже ніхто не пам'ятає, що було в шостому класі. Я чесно, я не пам'ятаю, що було в шостому класі, я в шостому класі хотіла бути лікарем. Але тут я відповім чесно, та журналістика, якою я зацікавилась у восьмому, здається, чи дев'ятому класі, це був 80-й, якийсь дев'ятий, уже зараз так не пора, під 90-ті роки, так? І та ж зараз журналістики. Більше того, будь-хто зацікавиться журналістикою в 15 років, чи в 14, чи в 12, і що він потім отримає в процесі розвитку своєї кар'єри, те, що мені. Тому що в ті часи, коли я почала цікавитися, мені здавалося, що якщо я дуже добре пишу твори, то я зможу їх писати і далі в своєму житті. Так от, журналістика – це не твір. Раптом нас хтось слухає із молодих людей. Я не думаю, що це допоможе, тому що у кожного свій досвід, і цей шлях треба пройти. Але, ну, повірте, журналістика – це точно не твір. Тому що твір – це завжди про прийняття, наше усвідомлення чогось там, наші рефлексії. Журналістика – це спроба поєднати свої власні рефлексії, але пам'ятати про те, що в тебе є аудиторія зі своїми інтересами, у тебе є герой чи героїня зі своїм баченням і своїми інтересами, або ціла група героїв. Так? Тому зацікавилась я рано, але в результаті отримала не те, що очікувала, але теж хороше. А давайте тоді ми зробимо цей місточок. Ви добре писали твори і зацікавились десь у цьому напрямку, але ви пішли у радіожурналістику. Як? Чому? Ну, бачите, і зараз уже нині, коли я там 30 років, здається, це страшно сказати. 30, я вам чесно кажу, чому 30? Бо працювати я почала на другому курсі. Mm-hmm. Тому 29, так? І саме на радіо почала працювати. Mm-hmm. Чому я пішла в радіогрупу? Я вже от зараз це через оцих 30 років розумію, що я насправді нічого не вмію, крім говорити. Тому, напевно, це був інтуїтивний вибір. Mm-hmm. Просто піти в радіогрупу. Мені подобалось говорити з людьми. І мені досі подобається говорити з людьми. Якщо треба більше, я можу відповідати більше. А давайте ми поговоримо про те, хто були для вами взірцями, коли ви розпочинали, і хто є для вами взірцями зараз, якщо вони є у професії. Я трошечки вас не чую. У мене трошки зникає зв'язок з Оксаною Мамченковою, і зараз я... я вас бачу, але я вас не чула. Давайте я спробую ще раз. Зараз ви мене чуєте добре? Я вас зараз добре чую, так. Окей. Хто був для вами взірцями у професії на якихось там початках, коли ви тільки робили перші кроки, і хто є тепер для вас такими еталонами, чи взірцями, чи маячками у професії? Маячок? Ну, Стівен Сакур, та, напевно. Ну, я так сказала. Ну, принаймні, це справді Харток. Це якщо зараз. Є дуже багато колег. Я уникну українських прізвищ. Я уникну цих українських прізвищ, чесно кажучи, з етичною метою, щоб когось там не згадати, не назвати. Але, я вам скажу так, у мене є ефіри з українськими журналістами і журналістками, і я усіх, кого вважаю дуже цікавими людьми, стандартами в професії, людьми, з якими мені справді цікаво говорити і дискутувати, тими, хто був і хто є, вони загалом там от за тегом Тетяна Трещинська знаходяться десь на громадському радіо, громадському.радіо, і там є прізвища, які можна просто побачити, послухати. Та? Тому я зараз пропускаю українських колег саме цією метою, щоб когось назвати, а когось не назвати. Те, що стосується тодішніх маячків, а ви знаєте, тоді було складно з маячками, тому що тоді насправді був телевізор, було українське радіо, одна
одна точка, і були газети, які можна було почитати. Не було такого легкого доступу до слави, як зараз. Да? Зараз я вважаю, що багатьох журналістів, не лише журналістів, а і публічних людей, публічних діячів і діячок, є дуже швидкий доступ до слави завдяки технологічним можливостям. Звісно, коли я починала, таких технологічних можливостей не було. Тому сказати б, що я подивилася на когось чи почула когось і прийшла в журналістику саме тому, я би збрехала. Я прийшла, бо я думала, що я щось можу зробити. І от вже потім я зрозуміла, що мені треба вчитися. Це був такий дуже важливий момент. Але коли я, наприклад, прийшла на українське радіо, тоді ведучою новин була Алла Мазур на українському радіо. Тоді, наприклад, ведучим новин був Микола Козій, вже покійний, на жаль, який був голосом українського радіо. І так говорити, як він, навряд чи хто зможе говорити, тому що це дар. Андрій Куликов був моїм учителем величезною мірою. Коли я почала працювати в ММЦ Інтерню, це був Юрій Горбань. Він тепер трошки пішов в громадський сектор, але хтось його прізвище, очевидно, знає, це Фонд демократичні ініціативи, меншою мірою вже він залучений в журналістику. Але, наприклад, рік роботи з Ларисою Івшиною, яка нині очолює газету «День», дуже багато мені дав. У нас були тоді, мені багато чого, навіть, наприклад, якщо говорити про Ларису Івшину, мені здавалося, що вона ставить надто високі вимоги. Але деякі речі я, наприклад, згадую досі. Ну, тобто я можу пригадувати якісь такі речі, пригадувати ці прізвища, але далі згадати б один плюс один. Ну, я вам скажу, що на початках роботи на каналі 1+1 дуже багато було в кого вчитися. Олександр Ткаченко на початках роботи каналу 1+1 – це не нинішній Олександр Ткаченко, тому що він змінився як людина, в нього змінилася кар'єра, в нього зовсім, напевно, інші потреби і інтереси. І мені зараз складно сказати, які в нього потреби і інтереси, але він є міністром культури і так далі. Але я пригадую, коли ми в 96-му-7-му році працювали, і він виправляв мої сюжети, то я цього вчила. Так? Тобто можна, наприклад, такі моменти згадати. Було дуже багато колег, які не обов'язково повинні були бути десь вищими там за статусом, ну, з точки зору, я маю на увазі, посадової. Але я у них вчилася дуже-дуже багатьох речей. І що цікаво, я, наприклад, багато чого вчуся зараз. Ну, тому що я слухаю колег, я у них вчу. Я хотіла повернутися ще до 90-х, але мені стало дуже цікаво, чому саме ви вчитесь зараз, чому не в сенсі, чому, а що там такого, наприклад, ви можете ще навчитись тепер, коли маєте 29 років досвіду? Ну, бачите, це ж особливості мого сприйняття самої себе. Я вважаю, що я ще не досконала. Так? От коли я зупинюся на якійсь точці, то може тоді я буду вважати, що я досконала. Багато чого вчусь. Як сформулювати, кого запросити, що спитати, як підготуватись до ефіру, як, зрештою, тримати обличчя. Та цілої купи речей можна навчити. У межах цього ж нашого циклу ми говорили з Андрієм Куликовим, і тоді він ділився, що коли він поїхав спершу там трошки вчитися, потім вже й працювати на BBC у Британію, то він з'ясував, що ті стандарти, правила, принципи професії, за якими працюють і вчаться там, є, по суті, тим, що він з колегами в Україні ще навіть у такі перебудовний період інтуїтивно віднаходив. Хотіла запитати вас, ви маєте теж невеликий досвід і стажування, якщо правильно пам'ятаю, у Великій Британії на BBC, і, власне, ви починали теж оцей, ну, трошки пізніше, ніж Андрій, але там 90-ті. Як для вас змінив досвід сприйняття стандартів і правил роботи, і чому ви навчились під час такого стажування, що привнесли, повернувшись з нього? Що цікаво, що коли я недовго вчилась на BBC, та це було кілька там стажувань, і вони були такі місячні, двомісячного терміну. По тих часах це був справді прорив, тому що ну нарешті ми побачили справжню Британію. Я перед тим бачила справжню Америку. Ну тобто, ви уявіть, що ми мусимо повернутися з вами в 90 якийсь там 96-й, 95-й, 96-й роки. Тобто, це не зараз, коли можна не під час ковіду, але перед цим поїхати будь-куди. Та?
Тобто я побачила оце живе BBC, яке там я бачила в музеї і на картинці. От. І тому, ви розумієте, людина, яка переживає культурний шок, вона навряд чи може вже аж щось таке винести з цього, крім культурного шоку. Так? Тому ти починаєш осмислювати потім. Але от що цікаво, що я коли туди потрапила, я працювала регіональною редакторкою телевізійної служби новин каналу 1+1, і канал 1+1 якраз тоді був надавався до застосування частково стандартів. Так? Я сподіваюся, що і зараз канал надається хоча б частково до стандартів. Не в усіх програмах, але я дуже сильно сподіваюся, що ті колеги, яких я знаю давно, десь там намагаються їх зберігати, бодай в новинах чи там в багатьох сюжетах. Я не глядачка нині цього каналу, так? Ну, це просто не мій канал, так? Але це не означає, що люди його не мають дивитися. Хто вважає, що то його, то нехай дивиться. Це я просто кажу, що я не є активною глядачкою. Тому тоді це перше, що було культурний шок. Друге, так, я от на папірці побачила, як люди можуть написати стандарти і, нехай там не на 100%, але на дуже велику кількість відсотків їх справді дотримувати. А головне, що я тепер уже розумію, це те, що всі оці місії, що ми там ще пишемо, стратегії, візії, там бачення до 3050 року, їх можна застосовувати, якщо вони написані і відповідають вашому внутрішньому відчуттю. Якщо люди об'єднані цінностями, якщо команда хоче це втілити, вона може це втілити. Це такий головний урок. Так? Ми це пишемо не для того, щоб якась абстрактна аудиторія прочитала, які ми прозорі чи які ми розумні. Це зовсім не для того, щоб показати, що ми знаємо слово «візія» і чим воно відрізняється від слова «стратегія». Ми пишемо це для того, щоб, наприклад, його втілити. І якщо люди об'єднані цим бажанням, вони це можуть зробити. Це був дуже важливий. Тут я можу на секундочку глянути, чи нема в нас нових питань під трансляціями, і нагадати, що їх можна лишати безпосередньо під час ефіру. І продовжити я би хотіла питанням про те, що ви вже зауважили, що вас дуже сильно мотивувало в професії, це, власне, інтерес говорити з людьми, і досі він вас мотивує. Але, звісно, ми розуміємо, що ця професія не тільки про сам процес цікавого спілкування, отримання там чи то інформації, чи то досвіду, чи то знання, але також про відповідальність перед аудиторією. Чи є для вас це мотиватором, власне, фідбек від аудиторії або якась взаємодія з нею? І якщо є, то, можливо, у вас є якісь історії, приклади того, що коли такий фідбек по-справжньому якось змінив ваше сприйняття роботи? Ну, я зараз, напевно, буду говорити про досвід громадського радіо. Я можу про нього говорити, тому що я починала тут не головною редакторкою, але має значення і те, що ми робимо зараз. Так, я до слова «місія», між іншим, ставлюсь без іронії. Тому що якщо вона пропущена крізь себе, так, то це слово цілком правомірне і воно має право на існування. І так, будемо чесними, усі журналісти і журналістки хто б це не був, чи це люди, які працюють там, нехай на телеканалах із сумнівною власністю, чи нехай це незалежні люди, які просто є фрілансерами, чи нехай це блогери і блогерки. Так, ми місійні люди. Ми не позбавлені того, щоб бажати когось вчити, перевчити чи повчати. Так, це буде свята правда, якщо я це скажу. Єдине, що, наприклад, мені от мій досвід каже, що вчити, перевчати і повчати краще в міру і краще все ж таки пам'ятаючи, що твоє лідерство обмежується твоїм завданням як журналіста чи журналістки. Але за що відповідальні журналісти, так, коли ми говоримо про місію? Журналісти, без сумніву, з моєї точки зору, я не сказала, що зараз усі, там скільки, 50 факультетів у нас є, чи відділень журналістики, повинні випустити таких людей. По-перше, я вважаю, що треба скоротити. Ну, це інша тема, якщо захочете, поговоримо. У мене складне ставлення до журналістської освіти. От, тобто я не вважаю, що всі повинні встати і щось робити те, що скажу я. Я просто, виходячи з досвіду свого і виходячи з досвіду громадського радіо, ми відповідальні за критичне мислення людей. Так, ми справді відповідальні за це. Ми відповідальні за повагу у суспільстві, ми відповідальні за відносини у суспільстві великою мірою. Ми відповідальні фактично за норму в соціологічному значенні, так, я кажу про норму. Ми відповідальні за те, що добре, і за те, що погано, як воно сприймається нашою аудиторією. Я не сказала, що ми як церква,
Так? Тобто я не кажу, що люди повинні звіряти щось, вони не повинні звіряти. Але якщо вони, ми нікуди не подінемося від психології сприйняття. Якщо люди бачать це десь по телевізору, чують по радіо чи читають в інтернеті, вони частково це сприймають як норму. Тому ми відповідальні як за повагу, так і за ненависть. Так, ми можемо розпалити ненависть, ми це знаємо, і ми можемо сприяти нормалізації суспільних відносин або бути дискусійними майданчиками. Тобто це якісь важливі речі. І фактично своєю роботою ми можемо створити тло, на якому або можлива ненависть і самознищення, або ми можемо створити тло, на якому можливий діалог. Це ті речі, за які ми відповідальні з моєї точки зору. Я, звісно, виходжу з бачення громадського радіо, так? Як мовника, який не є суспільним, але який виходить із суспільного інтересу. Ну, тобто у нас не той ресурс, ми не можемо тут порівнятися з суспільним. Звісно, у суспільного своє величезне завдання, і я просто щаслива, що воно існує. Правда, як журналістка щаслива, тому що це теж є нормалізація середовища. Але от якщо виходити з громадського радіо, то так, це ті речі, які я назвала. Критичне мислення – ключове, відносини в суспільстві, повага і... норма у тому сенсі, наприклад, чи наша аудиторія розуміє, що повага до прав людини – це нормально? Чи наша аудиторія розуміє, що верховенство права – це нормально? Та? Чи наша аудиторія розуміє, де є межа дискусії, а де є зовсім не дискусія, а де є просто якась, я не знаю, психопатія, обливання брудом, ну і так далі. Тобто це якісь важливі речі. Тепер, якщо говорити про приклад, ну я буду наводити відомий приклад, але я вважаю, що цей приклад важливий. Це, звісно, буде історія з Петром Симоненком. Можливо, частині тих, хто нас зараз слухає, вона відома, можливо, частині невідома, тому я його наведу. Це було, був ефір з Петром Симоненком на громадському радіо, ну, от зараз я ж вам дату не назву, 17-й, якщо не помиляюся. Так? Але це інтерв'ю частині нашої аудиторії здалося надто теплою ванною. Я можу не погоджуватися з аудиторією. Так? Я... можу вважати, що теплою ванною воно не було, тому що позиція була представлена, ну, почнемо з того, що комуністична партія заборонена, ну, Петро Симоненко, як якийсь там діяч якоїсь там епохи, як людина, яка існує, він же ж не заборонений. Та? Я вважаю, що запрошувати в ефір можна всіх. І були зауваження стосовно запрошення в ефір, навіщо ми його запросили, від аудиторії. Це був вал. Це соцмережі просто розривалися. Так? І було зауваження, що ми з ним не так говорили, як мали говорити. Я не дуже люблю, коли дають поради, як говорити, тому що, але я дуже люблю, коли ці поради конструктивні. В даному разі аудиторія мала право вважати, що її почуття були ображені. Так? Вона вважала, що представлена точка зору Петра Симоненка і не представлена точка зору інших людей, які би могли дати інший погляд на комуністичну епоху і комуністичне минуле України. До речі, в ефірі вона була представлена, але у відкладеному балансі. Тобто спочатку проговорив Симоненко, потім з'явився хтось з істориків, який розповів інший погляд. Але аудиторію воно так не сприйнялося. Отже, це редакційний провал, так? Це редакційна вина. І ми тоді вибачалися, і та форма, в якій ми вибачались перед нашою аудиторією, я і досі вважаю її правильною. Ми вибачалися за те, що наш ефір образив почуття частини нашої аудиторії. І що, можливо, він був недопрацьований на редакційному рівні для того, щоб запитання були гостріші і відображали усі ті запитання, які наша аудиторія хотіла поставити. Наскільки ви, скажімо інакше, як ви, в принципі, працюєте з фідбеком аудиторії, маю на увазі, ви особисто, не в цілому команда громадського, чи ви відстежуєте щодня якісь повідомлення, чи ви спілкуєтесь лише в ефірі, якщо там є якісь дзвінки, і коли ви вважаєте за потрібне реагувати, а коли вважаєте, що можна реакцію, ну, що вона не є обов'язковою? Через природу фінансування громадського радіо, скажімо так, у нас усі, хто працюють у менеджменті, це настільки мультизадачні люди, що сісти і кожен день читати якийсь фідбек, я чесно вам кажу, я просто фізично інколи не маю можливостей. Тому що у нас дуже невелика команда, яка поєднує дуже багато функцій. Правда. І це один момент. Та я дуже дякую Світлані Шкурай, нашій SMM-менеджерці, яка просто
тримає це під контролем. До речі, Кирило Лукеренко, виконавчому директору, так само, який просто не лінується читати, не то, що не лінується, завжди знаходить час читати пошту громадського радіо, розкидаючи ці листи залежно від тих, хто би мав надати відповідь. Так? Тому мені дістається редакційна частина. Уявити, що це дуже великий вал фідбеку. Я не можу. Ну, я не можу так сказати, що це там мільйони листів і так далі. Тобто ви розумієте, що природа комунікації зараз дещо змінюється. Нам, до речі, досі пишуть листи в конвертах. От тут хочу сказати окремо. Це така лояльна аудиторія громадського радіо, яка досі пише листи в конвертах, за що ми страшенно дякуємо цим людям і читаємо ці листи. Це перший момент. У нас навіть колись була кампанія на спільнокошті, коли нам у конверті підтримку прислала людина, пенсіонерка, вона написала, що їй 83 роки, вона колишня вчителька, вона прислала дуже велику суму, якщо я не помиляюся, це було 1500 гривень, це величезна сума. Так. Вона написала, що вона зі своєї пенсії тривалий час збирала ці гроші, але вона прислала їм, тому що нам ці гроші, бо вона самотня, вона сидить в квартирі, у неї дуже обмежене коло спілкування, і громадське радіо – це її улюблений співрозмовник. І це зворушлива надзвичайно історія, так? І це якраз той фідбек, якого ми просто чекаємо і чекаємо. У нас є прекрасна історія цього тижнева подарованої безшумної клавіатури, тому що фідбек був величезний про те, що коли наші ведучі ведуть ефіри, вони стукотять клавішами по голові нашій аудиторії. Вони не тому стукотять, що вони сидять у чаті. Просто через оцю мультизадачність ми виконуємо дуже багато функцій. Ми одночасно пишемо в чат новин, ось гість сказав новину, ми одночасно пишемо щось звукорежисеру, ми одночасно виконуємо ще якусь купу функцій, тобто ми намагаємося, щоб це оперативно потрапляло на сайт, те, що відбувається в ефірі. Але я розумію, що цей стукіт може заважати. І з урахуванням нашого фінансового стану, не завжди блискучого, просто от добра людина, яка спочатку нас критикувала, в результаті просто подарувала нам дві безшумних клавіатури. Наприклад, буває і такий фідбек. Буває фідбек, який ти і не назвеш фідбеком, та? Тому що ми розуміємо, що у людей бувають різні психічні стани, хтось чимось роздратувався, або у когось якийсь тимчасовий там, я не знаю, розлад стався з певних причин, і вони можуть написати в доступне місце, тобто в медіа, тому ну, Світлана відповідає людям і відповідає, що ми можемо їм зробити, якщо це конструктивно. Так? Коли це деструктив, то це вже, звісно, тоді просто інколи буває, треба припинити спілкування, але зазвичай це гарні люди, та, ті, хто пишуть. Тобто ми намагаємося працювати з фідбеком так, щоб ми або відгукнулись на тему, що у нас неодноразово буває. Ну, наприклад, от я вам наведу приклад. Літній був запит на ефір, який справді був популярним і дуже добре пішов на сайті так само. Написали нам, попросили зробити ефір із юристкою чи юристом про те, які права мають роботодавці і працівники під час пандемії. Звільняти там, я не знаю, що там, за власний рахунок і так далі. Це було під час першого карантину. От, наприклад, коли пишуть і пропонують таку тему, то це просто ми вдячні за такі речі, ми просто це беремо і робимо. Як координаторка премії, що підтримує незалежних журналістів і працює з незалежними медіа, я досить часто у своєму приватно-професійному житті, скажімо так, тобто спілкуючись з людьми і розповідаючи, власне, про премії, про те, чим я займаюся, часто стикаюся з такою реакцією, першою, а хіба в нас є незалежні медіа? Причому це реакція від людей не... Ну, абсолютно різних, з абсолютно різних кіл. Як ви, як людина безпосередньо всередині медіапроцесу і представниця незалежного медіа, сприймаєте такі досить розповсюджені насправді реакції? І ну, що ви відповідаєте, якщо таке, скажімо, запитують чи кажуть вам? Знаєте, я веду медіатренінги, це теж не секрет. І от перше, що мене запитують, чи є у нас незалежні медіа, або далі вони мені починають розповідати про джинсу. І от якщо, наприклад, ти приходиш до медиків в аудиторію, ведеш медіатренінг для них, то тоді логічне запитання, а чи є у нас професійні медики, та ми маємо всі виїхати лікуватись за кордон. Коли ти заходиш, припустимо, до юристів, то кажуть, а хіба в нас є добре підготовлені юристи, у нас же ж корумповані юридичні факультети, і туди можна вступити тільки за гроші. Та?
І цим шляхом стереотипів ти заходиш в аудиторію суддів, у мене була ця історія, чи судді і працівники суду. І тобі одразу кажуть, так ви ж взагалі ви хочете, ви тільки хочете розповідати про корупцію, ви не хочете розповідати про нас нічого хорошого. Але ж таким чином тоді я можу поставити запитання, та? А чи маю я вірити, там, що у нас чесна судова система? Тобто це світ стереотипів. Я ставлюсь до цього абсолютно нормально, як до частини життя. Я абсолютно прекрасно розумію, що люди, ну, скажімо так, вплив незалежних медіа, будемо чесними, трохи менший. Що ми маємо на увазі під впливом? Я зараз розділю, напевно, популярність і вплив. Так от, популярність незалежних медіа, без сумніву, трохи менший, ніж, припустимо, великого загальнонаціонального каналу, який належить олігарху Н. Так, без сумніву, сайт помийка якийсь там, він збере більше переглядів, або сайт знай.ua, який не є медіа, він, звісно, збере більше переглядів від цих же людей, які кажуть про те, що у нас маловпливові незалежні медіа. Тому перше питання, яке треба ставити собі, що я кажу в аудиторії. Ну, тобто, я не дуже люблю гладити аудиторію за шерсть. Аудиторія не дуже любить гладити журналістів, і я вважаю це нормально, так, коли це така дискусія. І я не дуже люблю гладити аудиторію за шерсть. Я кажу чесно, почнемо з себе. Я вам називаю незалежні медіа, і в цих ці незалежні медіа ви можете читати, у вас є до них повний доступ, і ви можете вважати, що вони існують. Але ж якщо у вас буде заголовок клікабельний, не такий, як на громадському радіо, ви ж як людина з людською природою, перш за все, відкриєте той заголовок. Та? Коли вам дадуть заголовок про те, що чеснокова вода лікує ковід, велика частина людей клікне на те, що чеснокова вода лікує ковід. А якщо дадуть заголовок про те, що ВООЗ застерігає від чогось там, то хто клікне на той ВООЗ? Слухайте, ну це ж в цьому є людська природа. Тому треба розділяти популярність медіа і вплив медіа. Вплив незалежних медіа в Україні все-таки є. Він є. Я бачу це по тому, як відгукуються про нас люди, які до нас приходять, ті самі гості. Я бачу це все ж таки по тому, як відгукуються колеги і в середовищі, наскільки важить репутація. Вона не настільки багато важить, як мені би хотілося. Репутація – це взагалі така теж окрема тема. Але якщо ми говоримо про вплив, то так, існує. І те, що навіть нам люди пишуть і просять зробити щось або допомогти, це без сумніву свідчення впливу. Без сумніву. Але так, ми ніколи не зберемо мільярдну аудиторію, таку, як я не знаю, що там, як збирає щось про чесникову воду. Тому що ми закликаємо слухати і думати. Слухати і думати – це все ускладнює. Це треба сісти, послухати, подумати. Потім виявиться, що відповідь не така, як ми хотіли. Це суперечить нашому, знаєте, побажанням нашого мозку отримати швидкий шлях до задоволення. Так? Тому наше гасло «слухати і думати», воно ускладнює життя. Ми цього свідомі. В тій мультизадачності, про яку ви вже неодноразово сказали за час нашої розмови, яка частина роботи приносить вам найбільшу сатисфакцію і задоволення професійне? Ведення. Ведення ефірів і розмови з людьми, і інтерв'ю. Які, можливо, найзнаковіші? Що для вас... Мабуть, ну, не будь-яка розмова може там принести задоволення чи сатисфакцію, які, можливо, можете чи прикладами, чи просто індикаторами того, коли ви прям справді задоволені ефіром, чи розмовою, чи роботою в цілому? Це таке професійне запитання, дякую за нього. Можливо, для частини тих, хто нас слухає, теж моя відповідь здасться трошки такою більш заглибленою в професійну механіку, але нехай, тому що це важливе. Тут варто розділити на два моменти. Моє задоволення може бути від того, що це там суперзірка, яку багато разів процитували. Та? І це теж має право на існування. Та? І це теж має право на існування. Але з іншого боку, я би сказала, що для мене таке більше системне, ну це один раз. Ну запросила ти суперзірку, там тебе двічі процитували, 3 чи 25 разів, і таке буває, так? І це чудово, це добре для громадського радіо, це добре там для мене, для слави, для суперзірки, можливо. Але системне задоволення мені приносить розмови на теми, які щось змінюють, які мають вплив на щось.
Тому от в даному разі, наприклад, я би сказала так, що я насправді веду серйозні там розмови про долю України, всілякі геополітичні інші штуки, там всілякі міністри приходять, і хто завгодно, а все одно більше, наприклад, у фейсбучному середовищі я відома як авторка подкасту «40 нові 20». І чи там подкасту про собаку свого. Тобто, і в цьому теж є сенс, тому що, от, наприклад, я дивлюся показники минулого тижня, подкаст про собаку увійшов у десятку топ-подкастів того тижня. Ну, це буває не кожен тиждень, звісно, так? Але я зрозуміла, значить, у той момент люди втомилися від цієї тривоги, мінського процесу, що там ще нічого у нас не відбувається в країні, або навпаки відбувається, місцевих виборів, і захотіли послухати про собаку. Ну, тобто вони теж мають на це право. Я не кажу, що це має бути постійно. Так? А те, що стосується, наприклад, 40 нові 20, які я згадала, мені здається, що цей подкаст мав на щось вплив, тому що він став майданчиком для розмов про іджизм. Ви також часто говорите, принаймні я це зустрічала в кількох ваших розмовах, про роботу 24/7, ну і це, в принципі, очевидно, що журналісти мають бути в інформаційному потоці, в курсі того, що відбувається, чи є це для вас ризиком, ну, ось такий режим інтенсивної роботи, потенційним ризиком для якогось чи то вигорання, чи перевтоми, і якщо так, то як ви з цим працюєте і боретесь чи не боретесь? Я доходжу до висновку, що для частини людей періодичне вигорання – це є частиною їхнього єства. Зараз мене закидають, я не знаю чим, там тапками усі, можливо, психологи і психологині, якщо вони нас раптом дивляться, та й вони скажуть, що це не є правильно. У нас в кожного, очевидно, своя особливості внутрішньої динаміки і свого темпоритму, і, можливо, темпераменту, і якісь інші речі, або невротичних станів, нехай. Так? Тому, звісно, це веде часами до вигорання. Так, щоб зовсім вигорання, ну так, щоб я на все плюнула і покинула і пішла, то ні. Так, що треба пауза, так. Вигорання у мене було від іншої роботи. Я вам зараз тут скажу, раз уже у нас пішла відвертість. У мене була спроба в житті попрацювати не в журналістиці, і я працювала 3 роки лише на викладацькій діяльності. І це було вигорання-вигорання, тому що я працювала з фахівцями, і там усі симптоми, ознаки, от як відкриєте в інтернеті, то побачите, ото все у мене було. Тобто, коли ти виходиш з приміщення, то ти здоровенька, а коли ти заходиш в приміщення, то в тебе болить все і ноги не йдуть. Так? І до головокружіння, до втрати, до панічних атак, якихось інших речей. А робота була така, з 8 ранку, для мене це абсолютно, я рано встаю, але зовсім не для того, щоб о 8 ранку вже стояти в аудиторії, коли 100 людей на тебе дивиться сонних. Так? Мені тяжко працювати з немотивованими людьми. Я вигораю від того, що мені доводиться їх мотивувати. Чому я для себе зупинилася на викладацькій роботі, на тренерській роботі, а викладацька лише як запрошена. Ну, мене запрошують інколи з семінарами, там, або і не інколи. Але на ці семінари, як правило, приходять люди за живим бажанням. І тоді, коли ти отримуєш аудиторію мотивованих людей, тобі добре. На тренінгах у тебе з аудиторії все-таки 70% – це мотивовані. Та інші 30 загнали з якихось причин. Але коли ти отримуєш аудиторію 100 людей, які собі не дуже добре обрали професію, тому що вона масова, та, тому що мама з татом сказали, піди вчися, не хвости ж тобі волам крутити, піди здобудь вищу освіту, це дуже складно. Це добре для когось, але для мене ні, бо я хочу бачити віддачу. Ну, тобто я не можу працювати в таке порожнє. Тому в мене було вигорання дуже сильне, і я покинула цю викладацьку діяльність, тому що ця з 9 до 6, потім підготовка цих лекцій, і це все потік без практичної роботи, для мене це була ситуація не зовсім прийнятна. А які мотиви і причини змусили вас зробити паузу, власне, в журналістській роботі? В журналістській роботі. Це був 2009 рік. Занадто багато російського менеджменту було на той момент у журналістиці. І я на якомусь етапі зрозуміла, що я просто втомилась пояснювати, чому це може бути не так, а так. Чому я повинна їм пояснювати і в 2008-2009 році, я вам скажу, було дуже мало медіа, де ти, я щось не пригадую, аж так багато медіа, щоб можна було знайти не російський менеджмент.
Не те, щоб я не любила росіян. Частина з них хороша русське, і вони досі працюють в Україні. Але я на той момент втомилася працювати з цим менеджментом. І крім того, мені здалося, що мені потрібна пауза для того, щоб я поповнила свої знання. Тобто я тоді вчилась на медіаторку, на переговорницю, я вступила в докторантуру, писала докторську дисертацію, яку врешті я захистила. Ну, не врешті, а швидко. От. Тобто це була от пауза на отакий момент, до 13-го року. І я працювала як медіаконсультантка і як тренерка з комунікації. Коли ви повернулись у 13-му році, 13-14 рік, це саме було громадське радіо, як зараз, можливо, там озираючись уже назад, ви бачите, як змінився ваш підхід, ставлення до роботи, мотивація в роботі? Чи це, ну, навряд чи це вже було так само у 13-му році, як от до той період до 9-го року? Так, це дуже гарне запитання, тому що воно мені зараз, от ви запитали, і я раптом усвідомила, що я зрозуміла, що в 13-му році, я в 13-му, я почала працювати з кінця 13-го на громадському радіо контент-менеджерка, і потім в 14-й теж увійшла, це якраз під час Революції Гідності. Воно стало вільніше не в сенсі свободи слова, в сенсі до підходу, так? Тобто от в 9-му році це були такі, це мав бути такий чітка відповідність вилизаному жанру, а що там всередині цього контенту? Ну, тобто це таке телебачення-телебачення з вивіреним кадром, з усім мало бути правильно знято, а всередині це могла бути там, я не знаю, шматок пропаганди. Та ви розумієте, про що я кажу, очевидно. І коли я вже почала в 13-14 працювати, це була оце польове репортерство. Ну, тобто воно не в моєму виконанні, тому що я працювала контент-менеджеркою, тобто я розшифровувала для сайту матеріали, які робили інші журналісти. З мене мої колеги досить часто сміються, що це дещо overqualified. Ну, скажімо так, я вважала, що це потрібно. Не було людини, яка була готова безкоштовно розшифровувати матеріали своїх колег. І я розшифровувала матеріали колег, і вони ставали на сайт. Я тоді досить сильно хворіла в ту зиму. Хворіла так, що, наприклад, ночувати, ну, скажімо так, я не могла. Краще мені було бути, з точки зору здоров'я, диванною сотнею, м'яко кажучи, так? І мені здавалося, що я роблю щось важливе. Тобто я робила ці речі, і, ну, і я навіть не думала про те, що, можливо, я би там могла робити щось інше. Нехай це буде оця польова робота, оці розшифровки і так далі. Так? Але це був той живий пласт репортерства, який буквально відбувався тут. Це і репортерство, це і історія, там можна вже сказати. Так? І це, таке, це якісь були дуже важливі речі. Тому я з такої, знаєте, залізобетонної, вилизаної журналістики, де олігархи чи частина олігархічного капіталу намагалася там капіталізувати, вкладаючи все в техніку, в правильний монтаж, ну що там вже всередині, я зараз не обговорюю, потрапила у невилизаний, такий неприлизаний шматок живого життя, який просто відбувався в той момент. І от ця журналістика, вона мені ближче. А які у вас є тепер на цей момент професійні мрії, чи така найбільша ваша амбіція, можливо, щодо втілення? Чи все, що ви хочете, ви втілюєте вже? Ні, я постійно ж навчаюся. Бачите, от мені зараз складно насправді говорити про амбіції, тому що мої амбіції зараз більше пов'язані з громадським радіо, і вони пов'язані з тим, щоб воно було сталим медіа. А це складно. Мої, якщо говорити про персональні амбіції, я персональну втілюю як волонтерка, тому що якщо мені хочеться про щось робити проект, то я не чекаю коштів, а просто його роблю. Мабуть, це погана звичка. Так? І якісь видатні менеджери скажуть, що це погана звичка. Ну, вона у мене є, окей, я це визнаю. А якщо говорити про громадське радіо, так, те, що ми зараз робимо, ми намагаємося перетворити його на більш стале медіа. З цим пов'язані амбіції. Я не знаю, чи це можливо в Україні, тому що це ситуація була така, що в 18-му році нам здавалося, що ми вже наблизилися до цієї точки. Виявилося, що ні, тому що був певний такий провал, скажімо, відкат у фінансуванні, були певні проблеми, частину команди не вдалося зберегти. Я якраз тоді і стала головною редакторкою.
І ми себе досить часто називаємо, от вся ця команда, яка працює зараз, ми називаємо себе там кризовими менеджерами, які мріють про те, щоб криза закінчилася, і нарешті віддати це людям, які не є кризовими. Так? Але поки що так не виходить. Тому це амбіції переважно з цим пов'язані. Те, що стосується у моєму професійному розвитку, ну бачите, я якщо собі не подобаюся, це часто буває, то я намагаюся щось із собою зробити. Тому час від часу я там десь вдосконалююсь, десь роблю паузу, зупиняюсь, не роблю взагалі нічого. Те, що стосується запуску якогось проекту, ну зараз ні, я про це не думала. Чесно, була в мене ідея, наприклад, там 40/20 перетворити, ну під час ковіду то ні, але в принципі перетворити на живий майданчик такий, так, на живий майданчик для того, щоб просто обговорювати якусь там купу тем, які ми досить часто не обговорюємо. В ефірі я вже обговорила 50 штук. Може, ще можна було б вийти десь офлайн і там говорити з людьми. Ну, але це, напевно, не зараз, не під час пандемії. Зараз важливо бути трошки сталішими, важливо професійніше працювати з нашою аудиторією, що ми почали робити. Наприклад, у нас з'явилися там перші дані про нашу аудиторію, про її кількість, про її інтереси і так далі. І ми з цим починаємо працювати з досконалішим програмуванням і з досконалішим вдосконаленням контенту. Важливо працювати, що ми почали вже робити більше з рекламою і комерційним відділом, який у нас нарешті з'явився. Тобто це більше амбіції лежать у розвитку громадського радіо. От. Але я не знаю, наскільки нас усіх вистачить. Сподіваюся, що надовше. Я, поки ви говорили, подумала про те, що ви, коли вам щось хочеться робити, то ви це починаєте робити волонтерські. Це ж, по суті, так і ваша робота на громадському почалась теж, да? Що ну, вам захотілося, і ви почали волонтерські ж цю роботу на першому. Ну, звісно. Так. А хто ж міг заплатити, якщо не було звідки брати кошти в громадському раді? Звичайно, так. Так, але насправді я хотіла вже трошки тоді ще зачепити цю ситуацію, ну, загалом, історію з нинішнім станом громадського радіо. По-перше, хотіла запитати, наскільки чи вплинув у вашому випадку громадського пандемія, карантин на фінансову можливість бути ну, сталим медіа і ну, що змінилося в роботі за цей рік? Ну, звісно, порівняно з малими бізнесами, які то закриваються, то працюють на винос, то ще якось там, то на громадському радіо ситуація краща. Тому що інформувати про ковід треба, і дякуємо донорам, які про це знають. Так? Ну, це не те, що я хотіла поклонитися перед донорами. Насправді, по-різному різні бувають ситуації, бувають перебої в грантовій підтримці, в тому числі. Але є у нас програми, які підтримують зараз громадське радіо. Тому так, пандемія вплинула не скільки в сенсі втрати якогось фінансування. Були гранти, які закінчуються, вони закінчуються планово, незалежно від ковіду. І так ми розуміємо, що трапляється там підтримка, коли потрібно надавати певну інформацію, тому що підтримка стосується програм, пов'язаних з ковідом, але це цілком потрапляє в нашу редакційну політику. Тобто тут немає жодних запитань, ми так чи інакше робимо програми, пов'язані з ковідом, і ефіри робимо про це, тому тут якраз цілком нормально. Це показало, наскільки ми... От як вплинула пандемія, наскільки ми спочатку були вразливі і потім дуже швидко змогли змобілізуватися. І це така хороша школа, тому що так ми частково перейшли на дистанційно дуже швидко. Коли твоя редакція досить маленька і коли багато людей вміють робити багато чого, то це дуже добре в таких кризових ситуаціях, тому що багато людей виявилися взаємозамінними, наприклад, так, коли хтось хворіє. Друге, це показало, що ми можемо робити контент дистанційно з дому, хороший контент, але, звичайно, ну, там можуть бути претензії до якості з точки зору чистоти звуку, але разом з тим, з точки зору того, що ця інформація перевірена, що вона важлива для нашої аудиторії, що вона подається вчасно, що вона подається чесно, тут у нас ніяких питань немає. Ми це робимо і частково переводимо людей так само на дистанційно. Редакція маленька, тому частині людей, тих, які не хворіють, доводиться робити більше. Звичайно, це показало так само, що, на жаль,
ми не завжди можемо підтримати своїх колег фінансово. Ну, наприклад, на відміну від тих компаній, які можуть страхувати від COVID, які можуть оплачувати лікування. Я знаю, що є такі, не в журналістиці. В журналістиці, до речі, не знаю, чи є, просто не знаю, не запитувала у колег. Але я знаю, що в інших сферах, так, які можуть страхувати, які можуть оплачувати тести, які можуть оплачувати потім лікування. Звісно, громадське радіо, на жаль, не настільки стало, щоб це робити. Мене це, чесно кажучи, дуже печалить. Але зате ми можемо підтримати добрим словом, розумінням, взаєморозумінням. Ми ніколи не виганяємо нікого на роботу і ніколи би собі в житті не дозволили вигнати на роботу або примусити людину там працювати, якщо вона хвора. Те, що стосується збереження робочих місць, ну, напевно, не секрет, що на громадському радіо працюють ФОПи. Так? Ми всі ФОПи, тому те, що ми не виробили, воно, на жаль, нам і не оплачено. Це те, що мене дуже турбує, що ми не можемо оплачувати нормально лікарняні, ми не можемо оплачувати нормально відпустки. Але ми чесно про це кажемо всім людям, які до нас приходять. Тобто, ну, ми хоча б чесність можемо забезпечити. Тут, я думаю, перейду вже трошки до кількох питань від глядачів, слухачів. І почну з тих питань, які залишали перед ще нашою розмовою, але вони також, до речі, дуже якраз до теми, яких ми вже торкнулися. Лупак Анастасія запитує, чи можливе стажування на громадському радіо для молодих журналістів? Так, на громадському радіо завжди можливе стажування для молодих журналістів, але завжди, ну, тобто правда, ми в цьому сенсі відкриті. Я зараз скажу одразу про обмеження. Зараз під час пандемії у нас в редакції є люди хворі на COVID. Так, і ви розумієте, що ми зараз, наприклад, намагаємося не брати людей, тому що, ну, ми не можемо брати сторонніх людей, це безвідповідально. І ми завжди намагаємося провести співбесіду, і нам завжди важливо, щоб люди щось робили. Ми б дуже не хотіли просто попідписувати щоденники практики, знаєте, як багато хто робить. Що я прийду до вас у понеділок, залишу вам щоденник практики, тоді через 2 тижні прийду, то заберу у вас щоденник практики. Ні, ну ми, звісно, можемо, але кому це дасть добро? Так? Тобто ми в цьому, чесно кажучи, не зацікавлені. Ми зацікавлені в тому, щоб люди стажувалися, щоб вони чогось навчалися. Але от оці кілька місяців зараз, кажу чесно, не зовсім вдалий час. Чому? Тому що редакція маленька, і питання не лише в тому, що частина людей хворіє. Питання в тому, що та частина людей, яка залишилася, вона працює за 2 чи за 3. І вона не може ще паралельно курувати людину при стажуванні. Так? Це просто фізично нереально. Я дуже сподіваюся, що ще трошки, і ми будемо знову ж таки відкриті, як і були до того. Від такого питання про стажування одразу кар'єрне зовсім іншого рівня питання є від Ольги Сич, як стати головним редактором. І я, можливо, тут би ще розширила його про те, можливо, детальніше розповісти просто про те, що для вас є ось ця робота головного редактора і який для вас сенс в цій роботі основний. Як стати головним редактором? До речі, можна стати, можна не ставати. Ну, тобто це залежить від бажання. Якщо ви думаєте, що на громадському радіо головний редактор – це якась людина, яка там ухвалює всі рішення, сидить в кутку і що там ще вона робить, роздає вказівки, це помилкове враження, але очевидно є редакції, де так відбувається. Та, я тоді розкажу з досвіду громадського радіо про ті редакції, де так є, не буду, тому що це треба запитувати у тих людей, які так працюють. Ну, по-перше, на громадському радіо головна редакторка – це людина, яка має таку, це голова редакційної ради. Тобто у нас згідно зі статутом головну редакторку обирає колектив і громадська організація. Мене ніхто не призначав, за мене просто проголосували. За мене проголосували люди, і таким чином я стала головною редакторкою. Але я уявляю, що вам зараз це нагадало. Я так розумію, що це вам нагадало цей кар'єрний ліфт, який стався у 2019 році. У декого. Ні, на той момент я не працювала стендаперкою. На той момент я працювала редакторкою випускової програми «Київ-Донбас», ведучою, була докторкою наук. Перед тим, відповідно, стала кандидаткою. Перед тим я була заступницею головного редактора телевізійної служби новин свого часу. Перед тим я була головною редакторкою, колись такий був телеканал «Сіті». Перед тим я була медіаконсультанткою. Тобто я прийшла не зі стендапу. Чи добре це, чи погано, я не знаю.
Та будемо вважати, що якась логіка в моїй кар'єрі все ж таки була. Проголосували. І таким чином, ну, я фактично підзвітна ніби як перед колективом і перед аудиторією. Тобто так, у нас немає умовно грошового мішка, який умовно дав гроші на громадське радіо. І це трошки такий специфічний підхід, він зовсім не властивий багатьом медіа в Україні. Та сприймайте цей досвід як унікальний. Тепер те, що стосується далі головної редакторки. Оскільки фінансова ситуація на громадському радіо, вона така не завжди стабільна, вона досить хистка, то значна частина моєї оплати, окрім частково роботи головної редакторки, іде з проєктів, які я веду. Скажімо так, якби я не вела частину проєктів, то моє фінансове становище було б гіршим. Та я зараз не брешу. Я просто кажу вам абсолютно такі речі, як є. Це мій вибір, я не скаржуся. Я вважаю, що я за це отримую чесне медіа, я за це отримую спокійну совість. Мені вночі не сняться ніякі кошмари. Мені не дзвонять ночами олігархи і не вимагають щось зняти з сайту чи щось зняти з ефіру, а щось поставити. У мене, зрештою, не вилазять темники з факсу, а я дуже добре пам'ятаю, як вони в мене вилазили, коли я працювала в телевізійній службі новин, де було написано, що ставити в ефір, а що не ставити. І тому за це я отримую от те, що я вважаю важливими для мого уявлення про стандарти професії і совісті. Тепер ще для мене головне редакторство. Воно не скільки для мене, скільки це специфічні вимоги до головного редакторства на громадському радіо. На громадському радіо велике значення має дотримання стандартів редакційної політики, дотримання і вирішення етичних конфліктів, можливих між редакцією і аудиторією, і всередині колективу. Тобто це така специфічна робота, коли я розказую колегам з інших редакцій, вони трошки дивуються, тому що в багатьох редакціях головний редактор чи головна редакторка – це людина, яка або доносить, це прям як наша генпрокурор, та, яка сказала, що вона око государєве. Так от в деяких редакціях головний редактор чи головна редакторка – це прям око государєве. Від головного олігарха чи кого там вони доносять принципи редакційної політики. На громадському радіо я навпаки маю постійно заглядати у наш статут, щоб розуміти, чи ми не порушили б наші принципи неупередженості, чесності, збалансованості і так далі, і так далі. Так, перед аудиторією. Друге, як тільки виникають якісь етичні конфлікти, у нас є вибраний орган, редакційна рада із 6 людей, тобто я є головою редакційної ради, головна редакторка – це голова редакційної ради, де ми вирішуємо від етичних конфліктів до запуску нових проєктів. Колегіально ми їх розглядаємо і запускаємо. Що ще входить у функції? Так само входить в функції, ну, розгляд нових проєктів, наскільки вони відповідають нашій редакційній політиці. Як ми запускаємо підбір команди до проєкту, це теж колегіальна робота, є кілька людей, які ухвалюють рішення, але їх ми ухвалюємо колегіально. Ну, тобто я не сідаю в кутку із порядком денним на цей тиждень і не даю вказівки висвітліть цю тему, бо це важливо для нашого спонсора. Так, тобто я перевіряю так само на відповідність редакційним принципам навіть таких речей, як реклама. Я вам зараз розкажу страшну річ. Такого, напевно, немає ніде, але я дуже вдячна нашій комерційній менеджерці Тетяні Буданцевій, що вона з розумінням до цього ставиться. Але коли до нас заходить реклама якогось складного продукту, як, наприклад, якоїсь Віагри, я відслуховую цю рекламу, щоб у ній не було сексизму. Сексизм і Віагра, ви уявили, так, як це можна поєднати? Можна. Тобто у нас був випадок, коли ми 4 ролики отримали, один ролик не пішов у наш ефір. Тому що він здався, ну, скажімо так, він образив би почуття частини нашої аудиторії. Це круто. А скажіть, а скільки людей є в тому органі, який обрав вас головною редакторкою, і хто ці люди? Головна редакторка обирається трудовим колективом і громадською організацією. Трудовий колектив змінний. Ну, тоді було ж, я не пам'ятаю скільки. Можу вам сказати, що десь до 40 чи 50. Десь так. На той момент, коли мене обирали у 18-му році. Була якась передвиборна кампанія? Ніякої передвиборної кампанії не було. Це була кризова ситуація. Гроші закінчилися. Таня, погодься, може, ти погодишся.
раптом ти погодишся. Чесно кажучи, на той момент не було компанії, тому що не було інших варіантів. Кілька людей мені запропонували, поговорили, трудовий колектив висунув, і я погодилась. Я навіть не розуміла, чесно кажучи, що я роблю на той момент. Тому що я перед тим була головною редакторкою в зовсім інших обставинах. Коли у тебе є визначений бюджет, ти там набираєш людей на роботу, розумієш, яка зарплата. А тут у нас, до речі, розведено, це дуже хороша штука. У нас бюджет у виконавчого директора Кирила Лукеренка. Тобто він відповідає за цю частину, я відповідаю за редакційну політику. Тому в моїх руках не може бути такого, щоб мені хтось не подобався, тому я йому щось там уріжу. Так? Такого бути не може. Тому що я тільки дивлюся на те, наскільки... наскільки ми дотримуємося редакційної політики, наскільки це потрапляє там, в інтереси нашої аудиторії, відповідає нашому статуту і нашим принципам журналістів. Ну, тобто якості стандартам роботи. Тобто ми працюємо з цим десь так. А редакційна рада, вона обирається 3 людини від громадської організації, яка є власником Геогромадське радіо, є власником громадського радіо. Так? 3 людини в редакційну раду і 3 людини від трудового колективу. І це є 6 людей, тобто 5 плюс я, як голова, і ми ухвалюємо колегіальні рішення з різних редакційних питань. Зрозуміло. Підемо далі по запитаннях. Ксенія Євтушенко, перше питання, яке я вже озвучила, також залишилось ще кілька питань. Я сподіваюся, це буде корисно, якщо нас слухають молоді журналісти-початківці. Отже, що ви порадите молодим журналістам, які лише починають свій шлях? Чи вважаєте, що в сучасному світі роль та актуальність глибокої дослідницької журналістики зменшилась? Яким бачите майбутнє журналістики? Дуже складне запитання. Воно складне, хороше, воно таке, що ми будемо над ним думати. Я зараз дам якусь частину свого бачення, так, а хтось інший ще потім щось додасть. Я почну, напевно, з оцього першого такого найбільш практичного. Що би я порадила молодим журналістам? Я так завжди остерігаюсь від порад. Я не знаю, чи я виконувала хоч які-небудь поради, які мені коли-небудь давали, особливо. Ну, окей. Перше, що я пораджу, визначити для себе, що ви хочете. Ви хочете бути журналістом, чи ви хочете просто, щоб вас знали люди? Якщо ви хочете, щоб вас просто знали люди, ви можете відкрити YouTube-канал, ви можете зробити хороший профіль в Інстаграмі, ви можете зробити будь-яку платформу, де ви будете розповідати все, що завгодно, про свої подорожі, про свої стосунки з якимись там, я не знаю, друзями, батьками, чи ким завгодно, про свою собаку чи кота, чи показувати свої сукні, чи фарбувати губи, або не фарбувати їх навпаки і про це розповідати, що ви цього не будете робити ніколи. І ви можете так само отримати славу. Так? Тобто це дуже важливий ключовий момент. Ви хочете в журналістику, чи ви хочете доступ до аудиторії? Для того, щоб отримати доступ до аудиторії, нині не потрібна журналістика. Як тільки ви дали собі відповідь, що ні, це журналістика, тут ви далі маєте собі дати відповідь на наступне запитання, що я можу дати цим людям? Це є дуже ключове запитання, тому що аудиторія велика, але усі 52, там за різними підрахунками 47 чи 36, тобто усі ці багато мільйонів громадян України або світу, якщо ви вийдете на міжорбітальний рівень, вони не обов'язково будуть вашою аудиторією. Так? Про що я хочу говорити і чому вони мене можуть слухати? І далі там уже... писати, говорити, показувати себе з телефона, це вже не має значення. Це лише технологія. Я ключовий момент. Так? Що вміти? Ми вміємо все. Ми говоримо, пишемо, ми показуємо себе. Тобто це зараз вміють усі. Оця мультимедійність, вона присутня. Для цього і це питання дає нам відповідь на наступне запитання. Що мені ще потрібно собі додати для того, в чому я можу бути експертним? І це є такий важливий момент, туди ми розвиваємося, наприклад. Далі, серйозна журналістика, розслідувальна журналістика або журналістика із соціальною складовою. Я вважаю, що за нею буде майбутнє завжди. Говорити про те, що її не буде, ну, я не знаю, я ще її застану. Можливо, інші покоління, може, вже меншою мірою, але вона потрібна і вона буде потрібна. Єдине, ви маєте розуміти, що ніколи аудиторія серйозних якихось речей не буде такою величезною, як
припустимо, в масовій культурі. Це нормально, тому що якісь серйозні розслідувальні матеріали, вони, можливо, вимагають там подумати. Або якісь серйозні соціальні матеріали, вони ставлять нас перед тими проблемами, про які ми не хочемо думати. Та? Тому що вони складні, тому що вони дають нам негативний настрій, тому що вони кажуть, що ви маєте щось з цим зробити. А частина аудиторії нічого робити не хоче. Вона хоче лежати на дивані, щось там, я не знаю, їсти насіння і дивитися щось веселе. І в цьому теж є свій сенс. Тому тут треба до цього так і ставитися. Журналістика – це робота з людьми, з джерелами, з темами, цікавими їм. Якщо ви готові до того, що ви будете щось робити, на щось впливати, так? От головне для журналіста – бути небайдужим, хотіти на щось вплинути і зрозуміти, як він це може чи вона може це зробити. Оце журналістика. Просто доступ до аудиторії, просто слава – це YouTube-канал з чимось надзвичайно, якимось класним або унікальним контентом. Ще там було, да, щось я не відповіла. Ну, тут таке вихід на глобальну зовсім глобальний рівень, яким ви бачите майбутнє журналістики. Я бачу майбутнє журналістики в професіоналізації, багато журналістів зі мною і колег не погодяться. Я бачу майбутнє журналістики в саморегуляції, але повертаючись до того шведського закону, ми ще, можливо, 100 років будемо про це дискутувати. Але іншого виходу, ніж саморегуляція, ніж те, що є якимись репутаційними механізмами, їх не буде. Тому що зараз, наприклад, ну, існує комісія з журналістської етики, і це, звісно, чудово, але як в політиці, так і в журналістиці, так і в будь-якій іншій публічній діяльності, велика ілюзія апелювати до совісті. Частина людей має совість, до їхньої совісті не треба апелювати. Ті люди, які совісті не мають, до їхньої совісті немає сенсу апелювати. Так? Тому я переконана, що мають працювати інституції, але інституції на рівні саморегуляції. Ну, тобто я не бачу державного органу, не дай Бог, який регулює журналістику. Я бачу, що дискутувати треба починати, і вже воно почалося в рамках там медіаруху, наприклад, або там в інші майданчики, коли законодавство нове обговорювалося, ці майданчики були в межах саморегуляції, це існує. Існує скандинавська традиція, де існують органи саморегуляції. Існує там британська традиція частково. Тобто, ну, десь цей міжнародний досвід є, його можна частково брати, можна адаптовувати, але від того, що ми все-таки будемо розуміти, що етичні стандарти на рівні саморегуляції повинні працювати, а ми від цього нікуди не подінемось. Можливо, це розмова на десятиліття чи на роки. Тому що я зараз бачу багатьох колег, і я їх прекрасно розумію. Як тільки ти починаєш про це говорити, знову ж це починається поділ на правильних-неправильних, страх перед цензурою, а хто буде визначати і так далі. Так от, хто буде визначати, це і є предмет дискусії. Але те, що це треба буде визначати, ми рано чи пізно до цього дійдемо. Регіна Гусейнова запитує, як, на вашу думку, боротися з жахливою некомпетентністю тих людей, які вважають себе телевізійними журналістами? Рівень інтелектуального розвитку, ну, словом, як з цим боротися? Да. Так, ну, дивіться, телевізійні журналісти, частина з них, же ж, я переконана, що абсолютно розумні, прекрасні колеги, які компетентні, розвиваються і про це мріють. Але вони загнані у рамки тієї, ну, у ті жанрово-культурні рамки, в яких вони працюють. Телебачення спрощує, це довели усі дослідники. Та телебачення стереотипізує, це теж довели усі дослідники. Можна відкрити купу досліджень, яких завгодно від західних до українських, і побачити, що справді це залежить частково від того засобу, та, масової комунікації, яким ми послуговуємося. Не завжди телебачення, на жаль, надається до якоїсь складної розмови, тому що довга розмова по радіо на кухні на 40 хвилин, поки ти там щось робиш, ти можеш слухати. Телебачення – це складніше. У тебе є візуальний компонент, на який ти відволікаєшся, у тебе є жанрові вимоги і так далі. Та? Я на цьому не буду зависати. Зрозуміло, що стереотипізація, генералізація і спрощення – це особливості телебачення. Тепер, що стосується компетенції.
ліцензії. У нас немає інших журналістів, ніж наші громадяни. У нас немає інших політиків, ніж наші громадяни. Да? У нас не може бути більш компетентних людей, ніж ми компетентні, в принципі, в середньому по палаті в Україні. Тому це є дуже глобальна проблема. Якщо повертатися до скандинавської традиції, я казала про там про свободу слова чи про саморегулятивні органи, то тут варто поговорити, наприклад, про те, як розвивалася масова освіта цих країн. Да? Тому що якщо звертатись до шведської моделі, то трошки інша масова освіта. І доки у нас не буде оцього поєднання медіаграмотності з дитячого садочка і аж до там дорослих людей, то ми не отримаємо інших. Журналісти часто йдуть на зустріч по бажанням аудиторії, але це замкнене коло. Так, буває, що аудиторія не знає, що відповідає її інтересам, тому що інколи у неї не вистачає експертних знань. Я зараз так узагальнено сказала, вибачте, ви розумієте, я не всю аудиторію маю на увазі, а там окремі сегменти. І журналісти інколи можуть цього не знати. Тобто тут має бути таке загальне підвищення освітнього рівня, і потім ми зможемо говорити про загальне підвищення освітнього рівня і журналістів. Це перший момент. Другий момент. Не треба бути переконаним у тому, що 100% людей захочуть думати. Не примушуйте 100% людей думати. Я переконана в тому, що коли активно будуть думати бодай 25 або 30% українських громадян, вони зададуть напрямок думання для іншої частини громадян. Та я в цьому сенсі оптимістка, але це знову ж таки питання на дуже-дуже багато років. Тому тут все поєднання. А тепер дивіться про медіаграмотність. От я інколи працюю з учителями, то я без жодних образ. Ті запитання, які мені ставлять учителі, могли би поставити діти в садочку. І це добре, що вони не соромляться їх ставити. Тому що інколи вчителі не знають природи того всього, що вони бачать, даруйте, в телевізорі, чи де там чують, в радіо і так далі. Так? Тобто ми всі розуміємося на новинах, футболі, політиці і телебаченні. А насправді ні. Насправді ні. Це все окремі сфери і окремі професії. І тут маємо ще таке питання від Дениса, прізвище якого я боюсь прочитати неправильно, але я озвучив. Як ви можете пояснити той факт, що громадські на YouTube і Facebook ці мають низькі перегляди, набирають програми 50-100 власне, переглядів, на ваш погляд, чи ви виробляєте цікавий контент? І я думаю, тут варто розширити в той бік, що хто насправді і яка кількість є аудиторії громадського радіо, де і як їх вас, точніше, дивляться. Денис уже на якісь публічні події колись мені ставив це запитання. Я вдячна Денисові за те, що він не забуває продовжувати його ставити, що означає, очевидно, що Денис все-таки цікавиться контентом громадського радіо. А якщо ні, то тоді бодай почує мою відповідь. Значить, яка ситуація з громадським радіо? Громадське радіо – це не радіо Фейсбук. Більше того, громадське радіо – це не радіо Ютуб. Для того, щоб набирати більше переглядів на Ютубі, окремо треба розвивати Ютуб. Ютуб у нас – це допоміжний елемент, на якому ми виставляємо відео деяких наших ефірів. Відео деяких наших ефірів – це не спеціальний продукт, зроблений для Ютубу. І я думаю, що Денис тут не дасть мені збрехати, я думаю, він фахівець в цьому, що для Ютубу треба робити окремий контент. Але ми радіо, так? Тому ми просто деякі наші програми виставляємо на Ютубі. Тепер, що стосується іншої частини цього питання. Фейсбук – це не місце, де обов'язково мають слухати програми. Фейсбук – це майданчик для комунікації з нашою аудиторією. І наші перегляди набираються не на Фейсбуці. Наші перегляди набираються на сайті громадського радіо, на SoundCloud'і і на інших платформах, на яких ви можете, або під час прямого ефіру. У нас 24 години на добу, у Києві на 99,4 FM ви можете слухати громадське радіо. Тобто так, як я можу порахувати ту кількість людей, які слухають громадське радіо? У нас є дані по Києву, можу вам назвати. 113 тисяч приблизно щотижня, приблизно 40, трошки більше тисяч щодоби нас слухає. Оце ті цифри, а не те, що, наприклад, в лайках бачить Денис або будь-яка наша інша аудиторія. Тут зовсім різна природа. Фейсбук – це майданчик для спілкування і так само поширення деяких наших програм, які нам здаються важливими. Тепер, що стосується ще одного моменту, важливого дуже. Це теж дані свіжі за цю осінь, лояльність нашої аудиторії – це в середньому півтори години безперервного слухання.
Це майже голос країни. Щоб ви могли собі порівняти, на деяких FM-ках середнє слухання 6-7 хвилин і перемикання на інший канал. У нас 1,5 години. Це величезна лояльність, величезна довіра. Правда, я за це дуже дякую нашій аудиторії. Тому не треба вважати, що цей контент комусь цікавий, комусь не цікавий. Комусь цікавий – окей, комусь ні. А якщо є, наприклад, побажання у Дениса стосовно створення контенту, він, до речі, може їх нам написати. І якщо ми, наприклад, вважатимемо, що це відповідає інтересам нашої аудиторії ширшої, ми можемо це створити. Але YouTube не відображає громадське радіо. Ви вимикаєте FM і ви чуєте в прямому ефірі громадське радіо, а не на YouTube. Дякую, Тетяно. Здається, це всі питання від аудиторії, які ми маємо. І я на завершення, мабуть, поставлю ще одне. І воно буде про ваші кампанії на спільнокошті. Зараз триває нова, але це не є перша кампанія для громадського на спільнокошті. Ми, оскільки тут щойно ще говорили і про аудиторію, зокрема, то мені цікаво, як, що для вас, можливо, змінило, якщо змінило у сприйнятті аудиторії і ваші взаємодії з аудиторією, ось ці кампанії, там перша і нинішня, і, можливо, були ще якісь. Що ви для себе відкрили завдяки цим кампаніям? Я вам дуже вдячна за це запитання, воно дуже солідарне, в тому сенсі, що у мене є можливість розказати ще раз про цю кампанію, ну я все-таки скажу, так, громадське.радіо, величезний банер, DriveTime Київ, і ви справді можете підтримати, як завгодно, ну, наприклад, бодай розказавши про цю кампанію, або, знову ж таки, я кажу, навіть 20 гривень мають значення, та я тут не прошу якихось великих сум. Зверніть увагу, там є ще подарунки для тих благодійників, які дають трошки більше, це теж може бути цікаво. Та, тобто нас можна підтримати. Зараз ми збираємо гроші на київську програму. Київську програму ми зараз робимо за власний кошт, це маленькі доплати нашій редакції, ці кошти закінчуються, далі ми будемо думати, що ми будемо робити. Якщо ми не зберемо достатньо коштів, ми або будемо закривати київську програму, або будемо ще трошки продовжувати напівволонтерські чи волонтерські, скільки витримаємо. Ну, але багато все ж таки теж безкоштовно працювати неможливо. Тепер, що стосується спільнокошту. Є велика проблема з просінням грошей в Україні, так? Тому що дуже багато людей думають, що ми просто говоримо по радіо, а паралельно ще, можливо, ми, не знаю, оремо, копаємо, шиємо одяг ночами, може ми там, я не знаю, печемо булочки або викладаємо в школі щось, і там ми заробляємо. А тут ми просто говоримо по радіо. Так от, на усіх кампаніях чи усіх кампаніях, де мені потрібно говорити про спільнокошти, я про це кажу і не втомлююсь говорити. Ми нічого не вміємо робити і не робимо, крім перевірки інформації і подання професійної інформації. Так? Тобто журналістика – це наша професія. І наша робота. Ми не печемо булочки ночами, щоб потім говорити по радіо. Тому, коли ми просимо цих грошей, ми не просимо їх для себе додому. Ми просимо на підтримку нашої професійної діяльності. У нас були дуже успішні кампанії, коли ми дуже швидко збирали. Наприклад, дуже успішна кампанія була минулорічна, вона була на підтримку наших новин на 3 місяці, але це була початок, уже старт передвиборчої кампанії. І, очевидно, наша аудиторія була нам вдячна за те, що ми в цей момент такої боротьби не на життя, на смерть 75-25, все ж таки трошки не були не 70-25, та намагалися там 30-30+10 або 50-50, давати півтони і давати трошки більше чесних новин. Тому це була дуже успішна кампанія, наші новини добре підтримали. Зараз ми свідомі, не дуже вигідний час для спільнокошту. Так, тому що я говорю з багатьма людьми, і люди кажуть про те, що ми збираємо гроші на ШВЛ. І так, я розумію, що гроші на ШВЛ – це дуже важливо. Тобто тут я просто закликаю не співмірити. Я дуже не люблю цих протиставлень, сльоза дитини проти кулі, чого там, патріота. Так? От, це, тому що це жахлива маніпуляція. Це жахлива маніпуляція. Якщо ви бачите в собі сили підтримати 100 гривень на ШВЛ і 50 на громадське радіо, зробіть це. Якщо ви вважаєте за потрібне дати 150 гривень на ШВЛ, зробіть це. Якщо 150 гривень на громадське радіо, це теж можна зробити. Тут просто можна співмірити, що для вас важливо. ШВЛ – це дуже важливо. І там ще на що збирають волонтери, це так само дуже важливо. Якщо для вас важливо незалежне, незаангажоване ЗМІ,
ці 50, чи 40, чи 100, чи 200 гривень, вони так само можуть бути важливими. Так? Тобто тут просто треба подумати над своїми пріоритетами, не протиставляючи одне іншому. Але зараз не дуже вдалий час. Ми це прекрасно усвідомлюємо. Так. І тим не менш, бажаю вам успіху у вашій кампанії. Сподіваюся, що вона буде цілком успішною і, можливо, навіть перевиконаєте ви план збору необхідний, як це буває, на щастя, на спільно коштів. Дуже дякую вам за розмову сьогодні. Дякую. Дякую всім, хто з нами був, хто дивився, і, можливо, хто дивитиметься в записі цю розмову. І нагадую, що текстова версія розмови ще з'явиться на сайті Detector Media, а тим часом прощаюсь. Дякую. До побачення, на все добре. До побачення, дякую всім.